Ми щодня купуємо молочні продукти, але не знаємо, якою ціною вони потрапляють на наші полиці. Сьогодні в рамках Кругозору на прикладі агрофірми Петродолинське ми дізнаємося про проблеми молочного підприємства та як взагалі товар дістається до наших полиць. Декілька фактів про агрофірму. Тут знаходиться 1200 корів, 700 з яких вже доїться. Щоденно підприємство обробляє 20 тонн молока. Якщо підсумувати цю цифру, то в рік виходить приблизно 5200 тонн молока. Саме у такому форматі ми вирішили розповісти про недоліки молочного виробництва в Одеській області. І перша проблема, на яку звертають увагу на агропідприємстві – тенденція зменшення обробленого молока на рік. З кожним роком підприємство втрачає все більше тонн продукту. З чим це пов'язано? Відповідь досить проста. Не вистачає кормових культур, аби годувати свою худобу. Всьому виною посуха 2020 року. В цьому році у нас продуктивність молочного стада трошки просяде. На це є об'єктивні причини. Ми з Ростиславом вже трошки перекинулися цією інформацією. Ну, це відгуки ще 2020 року. Тому що ви знаєте, як була у нас погана ситуація на полях у 2020 році. І якщо, припустимо, ми сьогодні даємо повноцінний раціон, то в прошлому році ми ограничували раціони корів по концентратом енергетичного такого корму, як кукуруза. Ми почали покупати кукурузу по 7200, закінчили 8600 і купили ми 800 тонн. В середньому нам на рік треба для годівлі так, 1000 тонн зерна кукурузи. Проблема з годуванням худоби все ж таки дуже динамічна та непостійна. Для прикладу наведу цифри. В ідеалі підприємству щороку потрібно 1000 тонн зерна. У 2020-му вони мали лише 800 тонн, але в цьому врожай є. Так питання досі залишається відкритим. Чому зерна багато, а молока більше не стає? Справа в тому, що тваринництво – це сфера, яка потребує часу. У цьому році ми повністю забезпечили своє тваринництво кормами, концентрованим так, які нам необхідні, і заготовили півторарічний запас. У нас є групи кормів, так що ми дивимося в збільшення поголів'я і збільшення виробництва молока. Ну, всі повинні розуміти, що на сьогоднішній день збільшити різко виробництво молока в зв'язку із вирощуванням там і поголів'я, розширенням, це не за півроку ти це не зробиш. Треба певний час. Ну, ми в цьому напрямку йдемо. Я думаю, що ми через 2 роки так будемо давати більше 20 тонн молока. В першу чергу на сьогоднішній день я бачу вирішення цього питання через відновлення зрошення. Тому що реально сьогодні корма, особливо такі соковиті корма, ті, які закладуються далі, як робиться там силос, сінаж, інші корма, вони, в принципі, їх неможливо реально виростити на незрошуваних землях. Саме тому сьогодні керівник Петродолинського, він сказав, що ми на 400 гектарів за цей рік додаємо зрошуваних земель. Більше того, наявність зрошення дає можливість зібрати два урожаї в рік і, в принципі, вирішує кормову проблему. Вже приблизно 8 років на цьому підприємстві корів доїть виключно за допомогою ось таких електроапаратів. Адміністрація агрофірми розповідає, що таким чином вони економлять робочу силу. Так, менше уваги приділяється коровам, але завдяки цьому їм завдається менше шкоди і вони менше стресують. Краще от так зараз, як доїться, так зараз їх хорошо доїти, тому що вони доїться, все йде через комп'ютер, все йде, щитує їхню дойку, молоко показує, все, вона здоїлася, вона вже не передавлюється, вона видає те, що воно її видоїло і щитало, і відключило. Вже коров не передавлюють, що ми вже там можемо десь
такими апаратами може перетримати, а тут вже не перетримується, тут все воно, якби, все доїться по комп'ютерові. Цей етап на підприємствах також зазнав змін. Декілька років тому Європейський Союз вніс зміни до стандартів продажу молочної продукції. Серед нових вимог – мінімальний контакт молока з навколишнім середовищем. Саме через це більшість молочних підприємств України перейшли на техніку для доїння. Або мали перейти. Відверто кажучи, ми не знаємо фінансової спроможності кожного українського підприємства. Однак скажіть, ви колись бачили українське молоко на полицях в магазинах Європи? Поки ви думаєте, ми рухаємось далі на інші підприємства, але вже приватне. Наступна точка нашої невеличкої подорожі – Околандія. Вона розташована недалеко від агрофірми, де ми щойно були. Тут також є коров'яча ферма, вона невелика, але все ж таки свій вплив на молочну промисловість також має. Наше хозяйство насчитывает 23 головы крупнорогатого скота. Из них на сегодняшний день доится 13 коров. Остальные – это телки, телята разных возрастных категорий. В нашем хозяйстве мы используем метод искусственного оплодотворения, потому что в размерах нашей фермы содержание бычка – это дорогое удовольствие. А когда мы используем данный метод, мы по каталогам выбираем быка-производителя и его семя с теми показаниями, которые удовлетворяют требованиям нашей фермы, мы используем для того, чтобы прогнозировать наше поголовье с теми качествами, которыми нам нужны. Что ж, давайте подведем підсумки и найдем ответ на главное вопрос. Чому склалася така ситуація з занепадом молочного підприємства в Україні? Перше – це дорога молочна сировина недостатньо високої якості. Справа в тому, що українське молоко за якістю нижче, ніж за кордоном, однак збір та переробка коштують більше. Молочні корпоративи дуже довгий час купували молоко у приватних господарств за копійки. Селяни вкладали в корів більше, ніж у власних дітей. А на виході літр домашнього молока коштував менше, ніж літр очищеної води. Друге – ринок збуту та експорт. Українським підприємцям легше продавати молоко в Європі, аніж підкорювати ринок в Україні. Все це через брак молокопереробних підприємств. Третій момент, який впливає на українську продукцію – експорт з Європи, зокрема з Польщі. Так, це, можливо, не патріотично, але дешевше. Через це Україна поступово перетворюється в головного імпортера молочної продукції з країн Європи. У підсумку виробництво нашої молочної продукції занепадає. Що ж, підсумки ми з вами підбили. В кінці можу сказати лише те, що Одеська область має перспективу та потенціал для розвитку молочної промисловості. А ось чи будуть це робити в нашому регіоні – питання вже інше. Ну а поки ми їдемо додому.